українською чи англійською будь-як, можете надіслати на сторінку проєкту «Артефакт», можете надіслати на Національний музей «Чорнобиль». Я думаю, під відео у описі ми розміщимо всю інформацію про це. І коли закінчиться карантин, я думаю, ми оберемо переможців і зробимо подарунки. Це буде, я думаю, це буде шеврони тематики Чорнобиля, які ви можете на себе там нашити.